Сьогодні на центральній вулиці Проскурівській розпочинається різдвяний ярмарок. Такі заходи приурочені до новорічних свят. Продавчиня Ірина Наконечна 10 років поспіль облаштовує торгову точку на території святкового ярмарку. В цьому прогресі, в різдвяному ярмарку теж все совершенствується. Учасниця народного колективу «Бужанка» Валентина Фісенко приймає участь у відкритті різдвяного ярмарку другий рік поспіль. Сьогодні виконуватимуть колядки та святкові українські пісні. Ми того року теж були тут на ярмарку, точно тут же виступали, так же само все. Ми тут вже не перший раз, так що ми тут були вже. На цьогорічному різдвяному ярмарку продають страви та хендмейд в 45 облаштованих будиночках, розповідає начальник управління культури Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. На території ярмарку діє підсилена охорона, встановлені камери спостереження. Ялинка, ви знаєте, і святкові ілюмінації були закуплені минулого року, але цьогоріч докуплено багато гірлянд, багато світлодіодних фігур. Комунальне підприємство «Мій світло» порядка 800 тисяч витратило на ці заходи. Ну і крім того, будиночки частково зроблені за рахунок міського бюджету. За словами Артема Ромасюкова, запалювання новорічної ялинки наближено до європейської традиції. Для прикраси ялинки використали минулорічні іграшки та докупили нові. Загалом із міського бюджету на це пішло понад 800 тисяч гривень. Ми символічно підібрали перший день зими, таку дату, коли будемо відкривати наш ярмарок і відповідно засвічувати головну ялинку. Катерина Орел приїхала у рідне місто з Івано-Франківська. Дівчина каже, там до новорічного свята тільки готуються. Дуже великий ярмарок, дуже гарний. І просто відчувається такий новорічний настрій, теплий. У нас на Миколая запалюють ялинку, тут на перше. Ну, кожному своє. У мене нема точної цієї. В Європі вже стоїть теж вже запалена ялинка. Це класно. На території ярмарку протягом 2 місяців відбуватимуться заходи, присвячені новорічно-різдвяним святам. 19 грудня у нас привітає Святий Миколай, благословить усіх містян, гостей нашого міста. І з 20-го запрацює його гостина, яка працюватиме з 20 грудня по 14 січня, з 17 по 19 годину. Хмельничани зможуть відвідувати різдвяний ярмарок щоденно до свята Водохреща 19 січня. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.